на Вученіча, але перехоплення з боку гостей. Погба! Здалеку! Який гол! Який гол забиває Поль Погба! Ну це просто неймовірно! Як поцілив! Ух, друзі! Такий м'яч! Це, напевно, головний претендент на звання кращого забитого голу у чемпіонаті цього сезону. Як забив! Як пробив Поль Погба! Недаремно ми згадували у контексті того, що Поль Погба вміє забивати дуже важливі м'ячі. Задайте його гол у ворота Наполі. Один з двох м'ячів, до речі, тоді відзначився також і Касрес. Спіймав м'яч, з льоту пробуває Даніелі Паделі, без сили. Ой-ой-ой, як пробив Поль Погба!